Військовослужбовець Михайло Томків 6 років проживав з родиною в Польщі. Після повномасштабного російського вторгнення почав волонтерити. Чоловік організував команду та збирав гуманітарну допомогу для жителів південно-східних регіонів, а також військових підрозділів. Речі Михайло привозив до українського кордону, а звідти їх забирали тернопільські волонтери. Почалась війна 24 числа. Я їхав машиною на роботу і паралельно переглядав собі Фейсбук, бо тільки в цей момент можу собі дозволити, щоб не тратити час. І побачив, що відбувається, зразу зупинився, це було ранок. Побачив, що відбувається, зразу розвернув машину, не поїхав до роботи. І почав дзвонити знайомих, і радитися з ними, питати, які дії будемо приймати. І ми почали організовувати збір медикаментів, керемати, спальники, різні речі, які були потрібні для бійців і так само для цивільного населення. У травні Михайло вирішив вступити у лави добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Передав волонтерську діяльність своєму сину старшому, щоб він тим займався, і племіннику. А для себе вирішив, що мені час повертатися в Україну і захищати наших співгромадян. Повернувшись в Україну, я зразу пішов на наш штаб і зразу записався до лав ДУК «Правий сектор». На вишкіл, успішно який пройшов, здавши іспити, і був направлений в один з батальйонів. Михайло Томків розповідає, військову справу опанував швидко. Чуваю себе серед тих людей, які мені близькі, які мене розуміють, яких розумію я. І мені дуже приємно. У нас найкращі командири, про яких тільки можна мріяти. Кращих, напевно, взагалі командирів, ніж нас в ДУКу, не існує. Просто. Люди честі і люди, які знають свою справу і знають, що робити. Михайло каже, Збройні сили України потребують патріотичних військових, тому заохочує молодь до військової служби. Наш підрозділ веде ефективну боротьбу з ворогом на різних ділянках фронту. Дуже хочу заохочити молодих ініціативних людей для того, щоб вступали в наші лави. І разом будемо продовжувати боротьбу з окупантом, будемо гнати його з нашої землі, будемо захищати наших громадян. Новий рік Михайло зустрічатиме разом з побратимами. Каже, найбільша мрія – це перемога України. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль.